одним словом, це є автопортрет тата, йому десь років 24-25. Угу. А це є 80-й рік портрет діда, то він свого тата малював. Угу. От. З того боку, це такий, знову ж таки, його натюрмортик маленький заблукав. То що давно можна зайти, тільки обережно, то мокрі фарби. Угу, угу. То його натюрмортичок такий заблукав, а то того професора картина. Це мої, то всьому Йоші діори кругом. Угу. От. Оце, це гарна зімова камера. І хортиця, то з пленеру хортицького, ото от. Це хортиця татова, от. Mm-hmm. То внизу це вже моя кармена. Mm-hmm. От. Тут що ще є? Портрет сельського, так само татовий. От. То портрет вчителя. Це є гуашка Романа Люяновича сельського. Це Грабовець-Колославська, татова робота така. От. Це сельського, ну не знаю, як при тому світлі, що тут можна буде побачити. Напевно, дуже складно. Це сельський, це Остап, 15 років, коли мені було, тато малював мій портрет. Такий от. Mm-hmm. От. Це вже Сметана, мій учень, так би мовити, продовжувач і штовхач. То є облога Львова татова, Хмельницьким, ескіз до роботи. От, а зверху це мої магнолії, так що тут в мене такі трошки є, ну, різні автори. Робити то, що тато ж мав відносно недавно, зараз кажу, півторік, саме свіже, це 10-й рік. Це в 10-му році, ще mm-hmm. трошки бадьоріший Йосипович був. Ще він такі от соняшники робив 2 роки тому. Mm-hmm. От, ось таких відносно цих. Ось так само з того періоду такі. Такі ще квіти полюбі, то вже такі пізні його роботи. От. А тут можу паралельно показати. Дуже ранні, вони, правда, трохи запорошені є. Ну, тобто, велика різниця. От тут є. От 60-ті роки. То є, ні, то є зараз, скажімо, який. Ні, то вже є 67-й. То 67-й, от. Такий натюрморт 67-го року. А це взагалі то репродукована робота. Не знаю, ну це напевно так само або 60-й. 66-й. Тоді, коли він захоплюється такими народними мотивами. О, це такі сумні Карпати. Це буде 71-й. Такий 71-й рік. О. На формалістичній композиції, за які сварилися, це вже так само 60-й, це є 67-й. Ну, то є гутне шкло, яворівські іграшки і писанкові елементи, з'єднані в такі формальні композиції. Якісь більші такі роботи, які так само належать до базових, які не дуже продаються. Тобто зовсім не цей. Такі натюрморти. Це є 83-й. Угу. Так само він виставлявся тільки один раз, той натюрморт. Ну, я знаю, що тут ще. Ну, маленький відсоток того всього. Звичайно. Я гляну, що тут ще блукає. Блукає. О, такі. О, тут є ще пару цікавих робіт зараз. Це є тут, де ми знаходимося. Від вікна майстерні. От. Зараз вже воно виглядає трошки інакше. Така формалістична штука. Гуцульська кераміка і розписи такі, гуцульську тематику.
дорогі якісь натюрморти 77-го року, безумовні. Ще ранішого періоду, це є 70-й рік, такі так само з елементів, які з народного побуту, такі різноманітні. От. Ну, то є така маленька частинка, що тут в мене лежить просто під руками, ще не до кінця порядкувати.